Всім привіт! Сьогодні приготуємо паску на дріжджовому тісті з кисломолочним сиром та шоколадною глазур'ю. За цим рецептом я випікаю сирні паски вже декілька років і мені він дуже подобається. Паски виходять надзвичайно смачними та ароматними. І готуються вони зовсім не складно. Головне робити все в гарному настрої та з любов'ю. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку приготуємо опару. Для цього в мисочку вливаємо 60 мл теплого молока та всипаємо 8 г сухих дріжджів. Якщо використовуєте пресовані, вистачить 25 г. Ще додаємо сюди 1 чайну ложку цукру від загальної маси та 1 повну столову ложку борошна. Гарно все змішаємо до однорідності та розчинення дріжджів. Накриваємо рушничком та залишаємо при кімнатній температурі на 20 хвилин. Поки підходить опара, в глибоку миску розбиваємо 2 яйця. Вони обов'язково повинні бути кімнатної температури, так як і решта інгредієнтів для паски. Додаємо сюди 1/3 чайної ложки солі, всипаємо 150 г цукру та пакетик ванільного цукру або ванілін на кінчику чайної ложки. Збиваємо міксером до посвітління та пишності яєць. Цей процес займає 2-3 хвилини на середніх обертах міксера. Ось така пишна та світла яєчна маса повинна вийти. Ще нам знадобиться 250 г кисломолочного сиру. В мене 9% жирності, але підійде і 5%. І якщо сир не дрібнозернистий і попадаються ось такі грудочки, їх обов'язково необхідно подрібнити. Можна скористатися блендером, перетерти сир через сито чи перекрутити через м'ясорубку. Або, якщо сир не надто сухий, достатньо буде ось так розім'яти його виделкою. Сир ми також використовуємо кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника. Додаємо сир до збитих яєць і трохи все змішаємо до однорідності. Через 20 хвилин знімаємо рушничок, опара гарно піднялася і стала такою пористою та пишною. Це значить, що дріжджі активні. Додаємо її до яєчно-сирної маси та перемішуємо. Тепер поступово додаємо сюди просіяне борошно. Його нам знадобиться плюс-мінус 400 г. Будемо дивитися по тісту. Саме головне – це не забити його борошном, щоб паска вийшла пухкенька та м'яка. Після кожного разу гарно перемішуємо всю масу лопаткою і додаємо ще борошно, як тільки повністю вмішали попереднє. Як тільки тісто стає густішим, для зручності викладаємо його на присипану борошном поверхню. Зверху також присипаємо борошном і продовжуємо вимішувати руками. Тісто буде липнути до рук та до столу, але по мірі додавання борошна воно стане більш слухняним, хоча буде ще доволі липким. Кількість борошна буде залежати від вологості сиру та розміру яєць, ну і звичайно від самого борошна. Якщо бачите, що тісто ще сильно прилипає, підсипаємо потрохи борошна і продовжуємо вимішувати. Взагалі сирне тісто трошки капризне в роботі, але краплинка старань та любові і у вас все обов'язково вийде. Тут я вже додала всі 400 г і тісто ще доволі липке, але більше борошна я додавати не буду. Тепер нам необхідно буде вмішати в тісто вершкове масло. Беремо шматочок масла вагою 50 г. Воно повинно бути м'яке, кімнатної температури. Ділимо його приблизно на 3 частини і починаємо поступово вмішувати в тісто. Кожен наступний шматочок масла вмішуємо тільки тоді, коли повністю вмішали попередній. Спочатку тісто буде дуже прилипати, але по мірі вмішування масла буде ставати більш еластичним та приємним в роботі. Звісно, якщо маєте кухонний комбайн, то замішуйте тісто в ньому, буде набагато простіше. Інгредієнти додавайте в тому ж порядку, що і при ручному замісі. Тут я вже вмішала все масло, тісто стало більш еластичне і вже не настільки липке. Зараз нам потрібно повимішувати його ще хвилин 10-15 руками на столі або в комбайні. Якщо на цьому етапі воно у вас ще занадто липке і вам некомфортно з ним працювати, можете додати ще борошна, десь 20-30 грамів. Але враховуйте, що тоді ваша паска буде більш щільна по структурі. Щоб було простіше, можна вимити руки і злегка змастити їх рослинною олією. Довге вимішування тіста значно покращить його структуру і готові вироби будуть пружними та пишними. Ну і саме тісто по мірі вимішування стане більш еластичним та слухняним.
Тісто я вимішувала 15 хвилин і за цей час змащувала олією руки 3 рази. Ви самі зрозумієте, коли вже тісто вимішане. Воно стане більш пружним, еластичним і на його поверхні повинні з'явитись такі ніби волокна. Ось таке воно виходить м'якеньке та злегка липкувате, але не критично. Зараз трошки округлюємо його і перекладаємо в глибоку миску, змащену олією. Зверху накриваємо плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце без протягів на 1–1,5. Я ставлю в духовку на підхід тіста при 30 градусах. Тісто має вирости в 2 рази. А поки підходить тісто, підготуємо сухофрукти в начинку. Обирайте будь-які. Я взяла по 40 г сушеної журавлини та родзинок. Заливаємо їх окропом на 20 хвилин і залишаємо набухати. Далі проціджуємо від рідини та просушуємо. Для цього можна скористатись паперовими рушниками, щоб було швидше. Промокаємо ними ягоди, прибираючи з них зайву вологу. І вже в просушені сухофрукти додаємо приблизно пів столової ложки борошна та перемішуємо. Це для того, щоб після випікання навколо них не утворювались пустоти. Тим часом підійшло наше тісто. В духовці воно в мене простояло годину, але можна й довше. Знімаємо рушничок та плівку. Воно має вирости приблизно вдвічі. Робочу поверхню злегка присипаємо борошном і викладаємо сюди тісто. Трошки обминаємо його, випускаючи повітря, та руками надаємо йому форму прямокутника. Зверху викладаємо підготовлені сухофрукти. За бажанням для аромату можна додати сюди ще цедру лимона чи апельсина, а також різні цукати. Але беріть сухофруктів та цукатів разом не більше, ніж 120 грамів на таку кількість борошна. Адже тісту і так важко підніматися за рахунок сиру, а тут ще й сухофрукти надають йому важкості. Складаємо краї тіста і вмішуємо сухофрукти. Десь на протязі декількох хвилин, щоб все рівномірно розподілилось по тісту. Коли все вмішали, знову трошки округлюємо тісто і викладаємо його в цю саму миску, змащену олією. Накриваємо плівкою та рушником і ставимо підходити в тепле місце ще на хвилин 30-40. Через півгодини дістаємо тісто, знімаємо рушничок та плівку. Тіста по вазі у мене вийшло майже кілограм. Можна зробити 3 пасочки по 330 грам або 2 по 500 грамів кожна. Підрівнюємо тісто, мені зручніше зробити його в формі прямокутника. І ділимо його на 2 або 3 частини, в залежності від ваших форм. Тепер кожен шматочок тіста округлюємо, збираючи краї всередину. Старайтесь, щоб сухофрукти були всередині тіста, а не виглядали назовні. Так вони не будуть підгорати під час випічки. І сама верхівка паски повинна теж бути рівною, без сухофруктів, щоб запобігти її розтріскуванню в цьому місці. Далі підготуємо форми для випічки. У мене ось такі паперові діаметром 13 см, але ви можете взяти 3 форми по 10 см кожна. Тоді у вас вийде 3 пасочки по 330 грамів. Викладаємо тісто в форму гладенькою стороною догори. Якщо у вас металеві форми, то на дно краще застелити кружечок пергаменту, щоб паски легше виймались. Ставимо їх одразу на деко, накриваємо рушником і даємо підійти в теплому місці ще раз 20 хвилин. Через 20 хвилин дістаємо форми з тістом та знімаємо рушничок. За бажанням можете зверху змастити їх жовтком зі столовою ложкою молока. І ставимо випікатися у розігріту до 170 градусів духовку, режим вверх-вниз на 40-45 хвилин. Якщо в процесі випічки ви бачите, що верхівка вже добре зарум'янилась, а самі паски ще сирі, тоді накрийте їх зверху фольгою чи листом пергаменту, щоб верхівка більше не зарум'янювалась. Допікаємо до готовності. Паски готові, в моїй духовці вони випікались 45 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків мокрого тіста. Залишаємо їх трохи охолонути в цих формах. І далі, як тільки паски трохи охолонули, знімаємо з них паперову форму чи виймаємо з металевої. А якщо хочете, щоб ваші паски довше залишалися м'якенькими, тоді краще залишити їх в цій формі і зняти її вже безпосередньо перед вживанням. Ось така вона вийшла, рум'яна та м'якенька. Залишаємо її повністю охолонути.
Для глазурі на 2 паски я використовую 100 г чорного шоколаду, який необхідно залити гарячими вершками. У мене 15% жирності. І добре все перемішати до розчинення шоколаду. Якщо шоколад повністю не розчиняється, помістіть масу в мікрохвильовку на секунд 10 або прогрійте на паровій бані. Кількість вершків буде залежати від консистенції глазурі, яку ви хочете отримати. Для більш текучої знадобиться 80 грамів, а для більш густої, як у мене, 60 грамів. В якості прикрас я використовую маршмеллоу у формі серця та кокосову стружку. Покриваємо наші паски шоколадною глазур'ю. Не обов'язково використовувати чорний шоколад, можна взяти білий або навіть молочний. Чи зробити класичну білкову глазур. Обирайте варіант, який вам до душі. Зверху прикрашаємо. Тут також можна використати різні сухофрукти, горіхи чи звичайну цукрову посипку. Варіантів маса, все залежить від вашої фантазії. Тепер даємо шоколадній глазурі повністю застигнути. На це йде приблизно декілька годин при кімнатній температурі. Така глазур не кришиться та не опадає, на відміну від білкової. Єдиним її мінусом є те, що вона тане від тепла рук. Але за її неперевершений смак, особливо гармонійний в поєднанні з кокосовою стружкою, можна пробачити цей невеличкий мінус. Такі пасочки виходять надзвичайними, дуже запашними, з ледь відчутним присмаком сиру. По структурі вони виходять мілкопористі та щільні, але не такі вологі, як інші сирні паски. Більше нагадують класичну паску, в міру солодкі та дуже смачні. Я великий фанат кисломолочного сиру, тому для мене така паска просто ідеальна. Якщо ви теж любите сирну випічку, тоді такий рецепт паски вам неодмінно сподобається. Спробуйте приготувати та пишіть в коментарях, якими вийшли ваші пасочки. Буду рада вашим відгукам та вподобайкам. Готуйте з душею та любов'ю. Світлої вам Пасхи та до зустрічі!